Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам. Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми поговоримо, коли святкують свято Петра і Павла. Що це за свято і які цікаві факти воно має? Як відомо, від 1 вересня 23-го року Православна Церква України та Українська Греко-католицька Церква перейшли на новоюліанський календар. Тому більшість свят тепер мають нові дати на 13 днів раніше. Чи стосується це свято Петра і Павла, ми з вами розглянемо. Свято Петра і Павла в Україні відзначалось раніше 12 липня. А тепер ми будемо святкувати 29 червня за новоюліанським календарем. Так, свято Петра і Павла є важливим релігійним святом, як у православній, так і у католицькій традиціях. Це свято присвячене апостолам Петру і Павлу, які є одними з найважливіших фігур у християнстві. Ось кілька цікавих фактів та традицій, пов'язаних цим святом в Україні. Спочатку розглянемо історичний контекст. Апостоли Петро і Павло мали великий вплив на розвиток християнства. Петро – один з 12 апостолів. Був рибалкою, якого Ісус обрав своїм послідовником на початку своєї земної місії. Ця подія описана в кількох місцях Нового Заповіту. Зокрема, в Євангеліях від Матвія, Марка, Луки. До зустрічі з Ісусом Петра звали Симон. Ця подія описана в Євангелії від Івана. Ісус же, поглянувши на нього, сказав: «Ти є Симон, син Йони. Ти будеш зватися Кифа, що означає Петро». Так Петро отримав від Ісуса нове ім'я, яке походить від грецького імені Петрос і означає «камінь, скеля». Це ім'я символізувало його майбутню роль як одного з головних апостолів. Отже, Ісус обрав Петра через його сильну віру і непохитність. Це ми знаємо з Євангелія від Матвія. Ісус говорить Петру: «Ти, Петро, і на цьому камені я збудую свою церкву, і сили адові не здолають її. І дам тобі ключі від Царства Небесного. І що зв'яжеш на землі, то буде зв'язане на небі. І що розв'яжеш на землі, то буде розв'язане на небі». Так, життя Петра має багато добрих вчинків. Наприклад, Петро виголосив знамениту проповідь у день П'ятидесятниці, після якої приблизно 3000 людей прийняли хрещення. Це описано в Діяннях апостолів. Звичайно, Петро зцілював хворих і навіть воскресив мертву Тавіту. Але, на жаль, людська слабкість має своє місце. І в житті Петра теж. Він тричі відрікся від Ісуса під час його суду, але потім гірко розкаявся. Ця подія описана в Євангелії від Матвія. Звичайно, у всіх виникає питання, чому Ісус обрав саме Петра одним з 12 апостолів, знаючи, що потім він відмовиться від нього. Тож давайте розглянемо. Вибір Ісусом Петра
незважаючи на його майбутнє відречення, має глибоке духовне значення і показує кілька важливих аспектів Божого плану та природи Ісуса, а саме прощення і милосердя. Вибір Петра демонструє, що Ісус знає слабкості людей, але все одно любить і прощає їх. Петро після свого відречення розкаявся, що свідчить про його щире серце. Ісус показав, що навіть після серйозних помилок можна отримати прощення і відновлення. По-друге, віра в потенціал людини. Ісус бачив у Петрі потенціал стати великим лідером, навіть якщо той мав слабкості. Він знав, що Петро може вирости і стати каменем для церкви. По-третє, він став прикладом для інших. Відречення і покаяння Петра стали важливим уроком для інших християн. Це показує, що Бог може використати будь-кого для своєї роботи, навіть тих, хто спочатку не виправдав очікувань. Четверте. Божа сила в людській слабкості. Тут вибір Петра і його наступні дії показують, як Бог може працювати через людську слабкість, щоб проявити свою силу. Петро став великим лідером церкви завдяки Божій благодаті. І п'яте. Пророцтво і його виконання. Ісус передбачив відречення Петра, але також передбачив його відновлення. Це показує, що Ісус має повний контроль над подіями і використовує їх для здійснення свого плану. Таким чином, вибір Петра апостолом, незважаючи на його відречення, підкреслює важливість прощення, віри в потенціал людини, Божої сили в людській слабкості і виконання Божого плану. Ці описи показують різні аспекти та моменти покликання Петра, підкреслюючи важливість його місії і безпосередній вплив Ісуса на його життя. А тепер, з вашого дозволу, давайте розглянемо постать Павла. Павло спочатку був відомий як Савл. Був ревним переслідувачем християн, але після свого навернення став одним з найактивніших проповідників Євангелія. Розглянемо разом, як це було. Історія навернення апостола Павла є однією з найбільш вражаючих і значущих подій у Новому Заповіті. Павло, спочатку відомий як Савл, був ревним переслідувачем християн. Але його драматичне навернення змінило хід християнської історії. Ось детальний опис цієї історії та кілька цікавих фактів. Історія навернення Павла описана в книзі «Діянь апостолів». До свого навернення Савл був фарисеєм, ревним прихильником юдаїзму і вважав християн єретиками, яких потрібно викорінити. Він активно переслідував християн, брав участь у затриманні та ув'язненні їх. Савл був присутній під час побиття камінням святого Стефана, першого християнського мученика. Другий факт – переслідування християн, а саме – навернення і оновлення. Назвемо цей факт «Подорож до Дамаску». Одного дня Савл отримав листи від першосвященників,
які давали йому право заарештувати християн у Дамаску і приводити їх до Єрусалиму на суд. Під час подорожі до Дамаску сталося щось надзвичайне. Близько полудня Савл побачив яскраве світло з неба, яке осяяло його, і він упав на землю. Потім він почув голос, який говорив: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» Савл запитав: «Хто ти, пане?» Голос відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш». Після цього Савл осліп, і його повели до Дамаску, де він пробув 3 дні без їжі і води, молячись. У Дамаску жив учень на ім'я Ананій. Господь явився Ананію у видінні і сказав, що він має піти до Савла і покласти на нього руки, щоб той прозрів. Спочатку Ананій вагався, знаючи про Савлову репутацію, але послухався Господа. Ананій прийшов до Савла, поклав на нього руки і сказав: «Брате Савле, Господь Ісус, який явився тобі на дорозі, якою ти йшов, послав мене, щоб ти прозрів і сповнився Святим Духом». Відразу ж з очей Савла спали, якби лузки, і він прозрів. Савл був охрещений і одразу почав проповідувати Ісуса як Сина Божого. Отож такі події мали місце в житті Павла. Одразу виникає те саме питання: чому людина, яка переслідувала християн, стала апостолом? Давайте розглянемо це питання разом. Прощення Ісусом апостола Павла і його обрання на службу мають кілька глибоких духовних та богословських причин. По-перше, прощення і милосердя. Ісус прощає Павла, незважаючи на його минулі гріхи, щоб показати велич Божого милосердя. Павло переслідував християн із щирої, хоча й помилкової віри, що він захищає юдаїзм. Його навернення підкреслює безмежне прощення та милість Бога. По-друге, сила благодаті. Навернення Павла демонструє силу Божої благодаті, його трансформація жорстокого переслідувача у відданого апостола є яскравим прикладом того, як Божа благодать може радикально змінити людину. Павло сам писав про це у своїх посланнях, зазнаючи, що він є прикладом Божого милосердя для інших грішників. Втретє, вибір Божий. Ісус обрав Павла як апостола для особливої місії – проповідувати Євангелія язичникам. Це описано у книзі Дій. Ісус сказав Ананії про Павла: «Цей чоловік є для мене вибраним посудом, щоб носити моє ім'я перед язичниками і царями, і перед народом Ізраїлю». В-четверте, сила свідчення. Навернення Павла мало потужний вплив на ранню церкву. Його трансформація свідчить про істинність воскресіння Ісуса та силу Святого Духа. Павло став одним
із найвидатніших апостолів. Написавши багато книг Нового Заповіту, які є основою християнського віровчення. В'яте – це план Божий. Навернення Павла було частиною Божого плану. Павло мав унікальні здібності та знання, щоб стати великим апостолом. Він був високоосвіченим, знав кілька мов і розумів культуру як юдеїв, так і язичників, що дозволяло йому ефективно проповідувати Євангеліє. І в шосте – приклад для інших. Павло став прикладом для інших грішників, показуючи, що навіть ті, хто був найжорстокішими противниками християнства, можуть знайти прощення і стати великими служителями Бога. Ці причини допомагають зрозуміти, чому Ісус простив Павла і зробив його одним із найвидатніших апостолів. Його історія є потужним свідченням Божого милосердя, благодаті та сили змінювати життя. А тепер давайте розглянемо цікаві факти, а саме ім'я Павло. Після навернення Савл став відомим як Павло, що означає від латинського «паулус» – «малий» або «скромний». Ця зміна імені символізувала його нове покликання і смирення перед Богом. Далі. Павло здійснив кілька великих місійних подорожей, проповідуючи Євангеліє серед язичників. Він заснував багато церков у різних містах і країнах, включаючи Грецію, Малу Азію, Сирію і Рим. Потім Павло написав багато послань до різних церков і християнських громад, які стали частиною Нового Заповіту. Його послання містять глибокі теологічні роздуми, настанови та вчення про християнське життя. Навернення Павла стало вирішальним моментом у поширенні християнства. Він перетворився з ревного переслідувача на одного з найбільших апостолів, який присвятив своє життя проповіді Євангелія і служінню Ісусу Христу. А тепер давайте поговоримо про традиції та обряди. Перед святом Петра і Павла віруючі дотримуються Петрівського посту або піст Петрівка, який починається після свята Трійці і триває до Дня святих апостолів. Цей піст менш суворий, ніж Великий піст, але все ж таки є часом духовного очищення та підготовки до свята. В день свята у храмах проводяться урочисті богослужіння, під час яких згадується життя і діяння апостолів Петра і Павла. Віруючі моляться за їхнім заступництвом і просять про духовну підтримку. Це свято особливо важливо для тих, хто носить імена Петро або Павло. В Україні іменини традиційно відзначаються з великим родинним і дружнім святкуванням. Символіка свята Петра і Павла символізує міцну віру і непохитність. Адже саме Петрові Христос сказав: «Ти є Петро, і на цьому камені я побудую мою церкву». Павло є символом навернення і ревності у проповіді Слова Божого. Адже його шлях до віри був непростим –
Але він став одним з найбільших проповідників християнства. На цьому в мене все. Маю надію, що вам було цікаво. Підписуйтесь на канал «Молитви». Поширюйте відео. Всім Божого благословення, міцного здоров'я, достатку та розквіту. Амінь, амінь, амінь.